Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Чудові митці, коли працюють разом у тандемі, то завжди цікаво подивитися, що ж вийшло з їхньої творчості. Сьогодні ми побачимо з вами плідну працю, побачимо результат, який вийшов. Це чудові майстрині, які зібралися сьогодні в нашій студії. Вони довго працювали, аби створити ось таких гарних лялечок. Ми побачимо і ось ці роботи. І, звичайно ж, я завжди радію, коли до нас приходять такі самобутні, дуже творчі, справжні митці до нашої студії. Отож, Наталія Курпай, народна майстриня України, членкиня об'єднання майстрів декоративно-прикладного мистецтва Дніпровського будинку мистецтв, і Ганна Кіпрова, майстриня петриківського розпису з міста Синельникове, приїхала до нас. Отож, такий тандем вийшов. Дуже рада вас бачити. І, звісно, що така робота вимагала зусиль, і треба було якось об'єднатися, так, аби ідеї зійшлися, як то кажуть. Ваші, так, і ваші теж. Як та хто започаткував це все, і як ви знайшли одна одну? Давайте, з кого? Ну, я, да. Так, будь ласка, добре. Ну, все почалося дуже просто. Я переглядала у Фейсбуці світлини з персональної виставки Наталочки. І, знаєте, як то кажуть, божа іскра. Настільки мені, ну, до душі припали її роботи, що відразу ж пішли такі образи. Ось вони перед вами. Це ось такі ескізи, просто взяла папір, фарби, щіточку і от пішла робота. Угу. Потім я Наталочці написала у приватні повідомлення. Ми так списалися, я відправила ескізи. Ми, ну, разом думали, що це буде, як це взагалі. Ну, дистанційно, ми навіть не були знайомі. Угу. Тобто ви працювали так? Абсолютно заочна така от у нас праця. А бачите, як буває? Зараз вже такий час, коли люди можуть знаходитись де завгодно, так, а працювати так разом. Так. Це, звичайно, плюс. Так? Але ж ще такий момент, а як же тоді, коли ви побачились, чи зівпали думки, чи вже ви дізналися про одна одну більше, і чи справді не пожалкували, що все виходить, так? Що починається робота, і, звісно, кажуть, що треба ж не просто об'єднатися майстрами, треба так ще і за характерами зійтись, так? Так? Це теж важливо. Знаєте, працювали впродовж всієї компанії. Позиції працювали дистанційно, бо народилась сперва одна лялечка, потім друга, ну, ескізи. А замальовка Аня робила собі там, да? А я вже казала, які розміри повинні бути, на чому розмальована, розписана тканина. І до останнього ми одна одну не бачили, спілкувалися тільки замальовками, тільки розмірами і по телефону та смс. А зовсім недавно була моя персональна виставка, і, звісно, ця композиція, вона була, скажімо, як, ну, на ній робився акцент, бо це, ми її назвали «Жінка-берегиня роду», цю композицію. І Анечку я запросила до себе на персональну виставку. І от ми вперше побачили. Так, вперше побачили. Ось як все виходить, коли люди хочуть працювати, так? Коли, як то кажуть, є щось в душі і хочеться не просто створити, хочеться ще поділитися. Об'єднати. Зараз ми покажемо вже плід вашої роботи. Ось такі лялечки я візьму, так? Так, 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 так. Звичайно, що вони можуть слугувати, і мені здається, що і в музеї можуть бути такі лялечки, так? Тому що вони відображають і історичне надбання, і взагалі така ідея, вона відповідає нашому краєві, і ми бачимо, як гарно можуть виглядати костюми. Тут це не валяні, так? Але так, валяна, чи валяна? Валяна жилеточка. Ви теж валяли її, да, так, да, власноруч. Да. Ну, просто неймовірно. Коли люди майстри і знають, як робиться одяг, то тут просто вже немає слів, як то кажуть. Бачимо, яка дуже гарна така от фартушок і спідничка, і під нею ще ми бачимо теж. Ось тут все розписано, так, тканина. Так, бігунець, бігуночок. Це бігуночок. Так. Угу. І ми бачимо, яка гарна коса у цієї дівчини. І як називається ця лялечка? Дівчина-калина.
Дівчина Калина, угу. Так, звичайно ж, Калина кожна, у неї, да. І намисто таке гарне, і ось тут у неї такий ніжний віночок. Справді, український наш, нашого краю, і треба було віддати, мабуть, належне тим, тому корінню, яке є на нашій оцій частині, так? Тому що багато жіночок так і ходили, у них були розписані і хустиночки, і от як на вас, пані Ганно, також ми бачимо зараз, це ваша власна так, робота. Так, це моя власна робота, бачимо, такий палантінчик, так. Такий гарний палантін, і ви його розписали також. Так, ну, от ми бачимо цей приклад вже не на ляльці, так, а на людині вже так дуже гарно, дуже. Ось така от дівчина Калина є вже так, зараз. Так, і петриківський розпис, він же несе смислову нагрузку, тому кожен образ, от він щось нам каже. Угу. Так, калина тут розписана, калина і квітуча, і калина в ягодах, ось так ви обрали такий саме замальовок, і пані Наталія створила таку чудову ляльку. Ну, неймовірно, дуже гарні, охайні такі чудові ляльки. Чи вони вже брали участь у конкурсах, пані Наталія? Ні, ще. Тільки персональна виставка. Так, ну ще буде. Поки я буде, думаю, що будуть такі можливості, звичайно. І треба, щоб багато людей побачили, щоб теж насолоджувались, надихнулися цією красою. Можна розглядати її дуже довго. Тут така робота кропітка, як зроблене личко, якось тут тільце, все скручено, тут видно, скільки тут роботи. Основа, як зроблена з цієї ляльки. І вже далі ми бачимо костюм, як вона одягнена, яка в неї постава. Така дуже витончена, так, ніжна, справжня, дівоча. І ось тут видно, як скільки кольорів, навіть оці от стрічки. І стрічечки, і синій, і блакитний, і червоний. Дуже в одному такому, в одній гамі, дуже гарно, дуже поєднано все. І ось така дівчина Калина у нас є. Це перша, це ви її першою і зробили, так? Чи ні? Першою. Перша. Так, це перша в нас лялечка. Друга, дивимося, це вже така вже дівчина, видно, що трошки, можливо, старша. Це так, тому що хліб в неї є. Ой, така справжня українка. А тепер розкажіть мені, будь ласка, чому такі насичені кольори? Ми бачимо таке різноманіття, тільки що ми бачили ніжність, таку дівочність, а тут бачимо вже зрілість, ну таку дорослу дівчину, молоду, звичайно, але дорослу, яка несе з собою щось, несе вже жнива, як то кажуть, так? Так. Ось така вона. Ось рушник розписаний. Ми бачимо, що в неї так, як зустрічають українці з хлібом та сіллю, звичайно, що в неї такий гарна тут є розписана сукня, і ми бачимо, що тут є теж, я не знаю, це мабуть, тканина така, так, тканина, пані Наталія? Це просто з тканини зроблена така верхня одежина в неї, і, звичайно, розписана петриківським розписом блуза, нижня частина. Ну, і тут ми бачимо, яка вже, яке різноманіття, які тут є стрічечки, вже і жовтий з'являється, і рожевий, і такий трошки сіруватий. Тобто тут різноманіття кольорів вже є, тому що багатство, вона повинна, мабуть, собою нести багатство. Окрім хліба, так, урожаю, і ще й багатство. Що ви вкладали в цю ляльку, розкажіть трошки про неї. Ну, саме то, що намальовано було на тканині, задумка, да? Це колосочки, це маківочки, це достаток. Угу. Ну, саме хліб, да? Це вже колосочки, це саме вже достаток. І хотілося зробити таку ляльку, щоб, глядячи на неї, було все зрозуміло, що вона несе за собою. Несе, да? Так, українка. Україночка. І хліб, справжній хліб, так? Справжній хліб. Я пекла. Пекли хліб зверху яйцем, ми бачимо, так, що тут, да, оброблено. Мукичка, так, да. І в духовочці запекла. Отак, запечений хліб, нічого собі. А якщо з часом, там, не знаю, хтось з'їсть його, можна буде замінити, так? Так. Ну, ось, справді,
цю ляльку не можна ні прати, ні прасувати, нічого з нею робити, тому що це такий, знаєте, музейний експонат. От треба поставити під скло бажано, щоб ніхто не дивились так тільки збоку і все. Так ставитись треба до ляльок? Так. До ваших. Так, пані Ганно, а ось тут вишиван, ну, от розписані петриківські такі мотиви, тут і колоски ми бачимо. Так. Це також ваша ідея була і ви така задумка, як це краще зробити. Так? І повторюється, ми бачимо, що тут повторюється ось розписано. Тематика достатку, тематика такої щедрої української землі. Дуже гарна, дуже. І ще хочеться і показати теж волосся, ну теж як справжнє воно, таке от українське. Ну, але я дивлюсь, вони світленькі у вас, такі білявочки завжди, так, русяві, світлорусі дівчатка. Ну, просто хочеться так показати вам, так? Є у вас і темні, я пам'ятаю, що були у вас і темні, особливо там, де з родиною пов'язані були ляльки, то там дві так точно були темненькі. Ну, я думаю, що ще буде дуже багато варіацій. Ну, ці ляльки з кожним разом вони набувають якогось особливого змісту. І завжди дивуєшся, як з'являються такі ідеї. А це така ніжність. Просто я не знаю. Ой, тримаємо. Так, і тут дуже треба обережно. А ця така ніжна, я не знаю, весна чи що. Як називається ця лялочка? Це у нас чепурушечка. Чепурушечка, так. Правда. Маленька, молоденька. Так. Юна така чепурушечка, бо у петриківському розпису є, ну, раніше ж розписували хати, розписували печі, і та жіночка, у якої найгарніша хата, піч, подвір'я, їх називали чепурушечками. І ось ми бачимо таку ладненьку, гарненьку, юну таку чепурушечку. І квіточка, цибулька, це притаманно саме петриківському розпису. І дуже таке значиме – це захист роду. Тобто такі оберігові, ну, Петриківка, вона взагалі оберігова річ така, оберіговий розпис. Дуже гарна, дуже. Цибулька, ось ця цибулька, вона зустрічається ще з самого початку петриківського розпису. Суто петриківська така квітка, вона нагадує цибулину в розрізі. Ну, іде з якихось з тих іще часів. Так, як започаткували, і вона така гарна, мені здається, що її не треба видозмінювати, нічого не треба з нею робити. Ну, вона має багато варіацій. А наповнення її смислове – це саме захист роду. Тобто, як в цибулині, знаєте, пелюсточки захищають саме такий ніжний пелюсточку, то є дитинка, а все, кожна інша пелюсточка – то батьки, діди, баби, увесь рід. Тобто, ось несе таку смислову нагрузочку. Дуже витончені такі кольори від світло-зеленого, жовтого і до такого червоного, глибокого кольору, але нема такого нав'язливого кольору. Тобто, він такий ніжний-ніжний, дуже спокійний. Так. Тобто, це така, мабуть, ваша була задумка зробити її витонченою, вишуканою. Це наша така українська природа. Вона яскрава, але вона при цьому ж не нав'язливо яскрава. І, ну, радіє око, коли ти це бачиш, ці квіти, цю природу. А вам, пані Ганно, сподобалося, от як саме Наталія втілила у життя? Дуже. Ось ці ляльки. Це було неочікувано. І коли вона присилала вже, бо я працювала просто тканина, я намагалась налаштуватися і зрозуміти, як же це втілить майстриня. Це дуже важко. І коли вже готову, вона присилала мені у Viber готову вже лялечку, то, ну, от зараз мурашки, а тоді це взагалі щось було. А коли я вже вживу їх побачила на персональній виставці, і Наталку, і її лялечки, ну, ми майже чуть не розплакались, ну, ми трималися. Просто неймовірні ляльки, такі ніжні вишукані. Це, мені здається, це просто такий талант, який, ну, не передати. Це треба з ним народитися, це треба випликати його. Тому що у вас, пані Наталі, така дуже широка душа, і ви багато чого створюєте насправді. І до лялечок прийшли, тобто багато чого зробили ще до того, як ляльки пішли вже у ваші твори.
творчості. Тобто, насправді, зараз можна сказати вже, що от ви набрались не лише досвіду, так, а це вже просто йде щось з душі, і хочеться робити. І кожного разу ми з задоволенням дивимося, слідкуємо за тим, як же вони з'являються і народжуються. І кожна лялька – це якийсь шедевр. Тут видно, як заплетені коси. Бачимо, що дуже справді ніжно і така вона чепурненька не просто так. В неї ще і зачіска гарна така. Вона за собою слідкує, ця дівчина. Mm-hmm. Ну, справді, гарна, неймовірно. Ось така чепурушечка, і вони всі втрьох доповнюють одна одну. От і як ви хотіли зробити? Три чи, може, більше? Чи це вже от якраз було те, що потрібно? Те, що потрібно. Так. Біленькі. Біленькі личка у них, так, такі свіжі. Багато майстрів використовують трохи такі, знаєте, тілесні кольори для оздоблення своїх лялек, для основи особливо. У вас вони завжди такі білосніжно-білі. Чому саме так ви це бачите? Ну, знаєте, кожна лялька народжується, скажімо, як по-своєму. Як я її побачила спочатку, так я її і роблю. Є в мене лялечки ті, які мають обличчя і ручки, більше такі, як, ну, скажімо, тілесного кольору. Є біленькі. Ну, біленька – це, мабуть, знаєте, така чиста. Ось така колекція свіжі. Вийшла. Так, справді, свіжі, чисті, дуже гарні лялечки. Ми поставимо їх назад і ще раз подивимось на них, на трьох, на таку чудову колекцію, яка народилася сумісною працею. І тут ми можемо сказати, що це справді зараз ляльки, які ототожнюють край Дніпровщину, так, і Петриківський розпис, і взагалі вони вишукані, витончені і створені якраз майстрами, які тут і живуть. І це дуже приємно, і добре, що все це ми можемо побачити. Я так думаю, що буде далі в них життя у цих лялечок, що побувають на конкурсах, на фестивалях, і обов'язково здобудуть свої вже заслужені перемоги, тому що поки що це перемога просто є вона, так? Це вже створені такі чудові експонати, ми можемо любуватись, можемо дивитись і насолоджуватись. А коли вони отримують ще нагороди, то, мабуть, це буде такий інший їхній шлях. Ну, це все буде, можливо, пізніше, не будемо поки що про це говорити наперед, але це вже перемога, вже робота, яка була створена ось так, зараз сумісною працею. Я вам бажаю успіху і дякую, що прийшли, принесли з собою і ескізи, і показали нам ваші роботи. Я сподіваюся, що ще у вас будуть ваші задуми. Так, ще плануєте зробити щось. І, звичайно, будемо раді бачити вас у нашій студії, аби більше показати глядачам ось цієї краси. Дякую. Отож, чудові майстри. Дякуємо, що запросили. Були у нашій студії, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.